Все, всім привіт! Я почав запис. Uh, і сьогодні у нас тема, яка набрала більше голосів, це cross сервіс Observability. Тому я думаю, що логічно буде почати з того: а хто взагалі як робить обзеробіті в себе? Тому що у нас DataDog. І... Це дорого, але норм. І в попередній кампанії у нас теж був додох, і ми зрозуміли, що буде простіше і, мабуть, і, може навіть дешевше заплатити комусь за ну, фактично, за моніторинг і займатися іншими поточними справами. От, тому цікаво, хто, хто як робить у себе Ну, У нас, мабуть, більш-менш стандартний 에, Prometheus Stack, Ну, а от cross service я не зовсім розумію цей термін, але е, е, ці Прометеуси е, з графанами і е, іншою обв'язкою цього степу, е, вони per environment. Тобто для кожного environment він свій, ну тому що заплатити aws е, у потім за трафік, якщо це якось централізовано ловити, якщо я правильно розумію крос-сервіс, нарешті знайшов е, як звучало питання в, в оригіналі. А хто, чим робить крос-сервіс обзоробіліті на рівні краще, ніж логів Властик писати. Типу, частина в ЄЦС, частина в лямдах, е, провендерів типу Relic, DataDog зрозуміло, може, є ще якісь опції. Тобто, я так розумію, що крос-сервіс в цьому значенні. На жаль, я вже не пам'ятаю, хто цю тему дав. Що крос сервіс означені навіть не так, як про трейси між сервісами, а, ну, а скоріше, про трейси між сервісами, якщо частина сервісі, якщо ці сервіси в різних е, рантаймах, якісь там ЄЦС, чи може якісь Kubernetis, і так далі. Тобто, саме, як протрейсити потім, що реквест прийшов, я не знаю, там, в сервіс А, потім там дернулася якась да потім сталося там щось інше. Я так розумію, що. Це про це, тобто більше про трейсінг. То у вас виходить Прометеус і Grafana, так? Да? А, -а логі ви пишете yeah. кудись в Elastic, чи, -чи це графанівські логі? Логи yeah. історично в uh, OpenSearch, ну, раніше Elasticsearch в якийсь момент на OpenSearch перейшли. І виходить, що такі, як інтерфейс Кібана для логів, інтерфейс Grafana для метрик, а трейсів нема. Ну, це про OpenTelemetry я тільки читаю. Фактично, навичок немає, тому може хтось. Знову ж таки, в нас, оскільки в нас DataDog, там вони дають IPM, в принципі, як кусок свого пекеджа, який вони пропонують. Про OpenTelemetry був прикольна була прикольна доповідь. У Ніколас Франкель звати дядька. Він. Ну, він фактично одну і ту саму доповідь розповідав спочатку на FosdeMi, uh, потім на Config Management Camp. І я його ще бачив в якісь українські конфі, от, чи Девопстейдж, чи навіть FavDase з, з тією самою темою, то я думаю, що він там теж буде її розповідати. Ну, там ідея, яка uh, От, знову ж таки, то, що він показував, тому що ми ж розуміємо, що depends on. Uh, на, тому, ну, на, якому, на якій мові написаний додаток, тому що він про це теж казав: що якщо у вас якийсь додаток з рантаймом, то по, тобто або щось GVM-based, або там Python чи Ruby, до якого можна підключитись до рантайму, то тоді цей OpenTelemetry працює, в принципі, ок вам, взагалі, ну, не вам, а розробнику взагалі нічого не потрібно робити. Е, ви можете просто запускати. Е, Свій додаток через Wrapper, і він почне збирати вже якісь ну, збирати трейси. Якщо е, ну, і розробнику нічого для цього робити не потрібно, важче із компільованими мовами. В нього там, в нього ще був прикольний приклад, тому що він, е, він, типа, побудував невеличкі таку як інфраструктурку, е, ну, знову ж таки, якийсь як е, інтернет-магазинчик. Ну, Імітація, да? і в нього там було три сервіси, здається, один на, один на Python, інший на Java, і третій на Rust. І таким чином він ти показав, що ага, так це буде працювати в сервісах із рантаймом, отак це буде працювати в, сервіс, о, в сервісах господі, в мовах розробки з рантаймом, так буде працювати в мовах з JVM, так буде працювати в компільованій. І от якраз наразі йому потрібно було додавати бібліотеку там, і збирає, ну, для опентелеметрії. Мене чутно, бо там пишуть, що звук пропав. Трохи розриви були. Всім привіт. Окей. А, привіт. А, окей, з якого... Давайте так, з якого моменту там воно пропадало? Я тоді просто повторюсь. Ну, зрозуміло, що для різних мов різні. Ходи до оплентелеметрії, зараз там важче чимось з іншими. А от після цього я рад, чесно кажучи. Нічерзаура. Ага. Ну е, я зараз тоді, я пошукаю зараз е, відео е, ну, цього, цієї доповіді, е, і ну, там була ідея в тому, що е, просто якщо у вас компільована мова, самій апції, е, там. Давати цю лібу для OpenTelemetry і трохи змінювати код. А якщо у вас мова з рантаймом, то, то вам не треба цього робити. От. І е, ну, Якраз там був приклад у цього Ніколаса з е, типу інтернет-магазином, в якому було три сервіси: один на Python, інший на Java і третій на Rust. І він якраз показував, як це. ну, типу, там відкриває браузер, да, в нього відкривається там ця стріночка, типу, придбати щось, він там наживає придбати щось, і потім він показував в Джеггері ці трейси, як там, цей запит пішов там, на один сервіс з одного сервісу, на інший, потім там на третій, ну, от такого плану. Ну а зараз я знайду це відео, тому що ток ну, насправді прикольний. Дійсно такий дуже практичний, дуже прикольний. І якщо, і знову ж таки, я ж не знаю, в що, в що у вас. Ну, наприклад, якщо у вас є якісь, знаєте, як це сказати, е зі сторони девелоперів, ну, як якась протидія, цьому, що, типу, та ні, нам ми не хочемо міняти код, з нас там все ок, то ви можете показати це відео в плані, що там ну, мінімальні якісь зміни, і у вас буде вже норм працювати. Куди ці трейси збирати? В його прикладі він збирав Джеггер, але у графани є збірка трейсів, е тому, в принципі. Тут, може, я два слова можу сказати про темпо і Open Search як destination для Tracy. Ну, збирав я з Java, я Ті, хто займався цим питанням, з Java це досить тривіальна бібліотека і лупить вона той міліметрію е, ту, в вкаже просто endpoint. А в OpenSearch е, досить такий собі. Трейси заїжджають, але потім їх неможливо дивитись, вони дуже тормозять. Тобто зібрати цю я не знаю, цепочку чи сервіс граф, е, йому не під силу. Може, Звісно, DevHands, але ну, Open Search вийшло обказать. А в темпо лягли гарно, і там APM, безплатні графані, симпатичний граф, граф і малює на графах показує. Ці метрики у ну, вигляді якихось там циферок. Ну, коротше, виглядає, воно досить, досить приємно в а ну, дивитись в графані. Про Єгер я не знаю, може, чи він не бачив. нічого. Він ну, його просто як для, для прикладу крістав, ясно, що ви там писати можете кудись завгодно. А, от там Андрій цікаво писав про Ні-реліки Е, ні, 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 ні. Так, ще, New Relic краще. Він же ж там просто коштує щось як як Boeing. Ага, я так розумію, що у Андрія зараз немає немає можливості говорити. Його... Окей. а Ми, коли. от, коротше, ми якось вибирали Між New Relic і Datadog, і це був дуже цікавий момент, тому що. Ну, в, в якийсь момент ти розумієш, що хочеш мати одну тулзу для, ну, якщо не для всього, то для якомога більше е, різних штук. І, відповідно, ми хотіли тулзу, яка нам зможе і інфраструктуру моніторити, і е, робити APM. Врешті-решт зупинилася на ДДОЗ, тому що, по-перше, в, в них моніторинг інфраструктури був набагато краще. Я так розумію, що в принципі вони починали з різних кінців. До починав як. Моніторинг інфраструктури, а потім додали EPM, а New Relic починав як Application моніторинг, і потім додали всього іншого. І, да, ну, прям розробники дуже любили New Relic, але ми подивилися, як в New Relic відбувається моніторинг інфраструктури, і це такое. Ну і плюс, да, що він там коштував якихось нереальних грошей. От, я думаю, що якраз якщо така проблема, то, мабуть. Мабуть, краще вже порахувати дійсно, скільки буде коштувати там, я не знаю, на рік DataDog, чи, чи, там, юрелік, чи скільки буде коштувати на рік роботи інженерів для того, щоб підняти там умовно от. А, До речі, повертаючись до теми Grafan, про це дуже багато з ким спілкуюся, і ну, суперстандартний сетап, коли там є Prometheus, який пише в графану. А, точніше, графана для як, е, ну, має source Prometheus і відповідні UI для нього. А логі пишуться там в Elastic, або в OpenSearch або кудись. І стало цікаво, бо вже в графані теж є оце от локі для логів. І цікаво саме, тому що ну, для мене завжди була оця от проблема, що там я не знаю, що сталося, прийшов якийсь пейдж. Ти йдеш в моніторинг, дивишся в моніторинг, там, ага. і потім ти йдеш в інший UI, в інше в місце дивитись логі, що відбувається з цією приложухою. І це було, ну, типа, it's manageable, але якраз ж графано, ну, вони прям знову ж таки, я не юзаю, тому мені важко сказати, але вони багато там, на всіх своїх якихось демо якраз показують це кілер кілерфічі, що дивись, в тебе є один інтерфейс. Ти зайшов, вибрав там умовно інстанс, класно на нього, він там, показав тобі всі там логі, показав всі метрики, дотичні до цього інстансу. А якщо в тебе є там, ще цей темпо, там ще й трейси, і, трейс, і вообще красота, ти просто в одній дюайці, тикаєш, воно все пов'язано і показує тобі весь контекст. А, не налаштовував, ніхто таке. Вон, Андрій пише, що у Локі було оновлення, довге оновлення порівняно з Кібаною. Я коли займався цим, я тільки тикав це як в сендбоксі, і е, виявилося, що в мене затримка десь 5 хвилин на отримання логів, на Дашборді Афанин з їхнього прикладу. Тобто я на сетапах подивився, що воно якось не так працює і забув. Не, не вивчав багато. Бо я просто знаю, що в них же ж можна підключати туди різні ці, різні дата-стореджі, uh, може, від цього ще залежить. Uh, я не знаю, який в них там рідний. Але там, там, здається, багато чого можна підключити. Питанечко, а з дайно-трейсом ніхто не мав справу в цьому плані? Чи це ще дорожче виходить? Тому що, в принципі, у мене на проєкті хлопці граються, і, зокрема, перформанс тіма використовує Dynatrace. Ми зі свого боку отримуємо е, якісь стати по аплікейшену. Інфрамоніторинг там така собі, але е, агент, в принципі, доволі розумний всередині кубера, як демонсет крутиться і норм. Але це, звісно, я перепрошую, можливо, якщо стосувалося OpenTelemetry, то це, мабуть, не воно. Ні, ну чому, все одно ж можна робити обзори заробітці сервісів з допомогою. Його. Ну, у нас, мої колеги, колись дуже давно його тикали, Я тоді з Десятки-Тільки прийшов в компанію, але їм, наскільки я пам'ятаю, не сподобалось кілька нюансів. Ну, не те, що не спо... перефразую, не те, що вони прям не сподобалось. А в плані, що Діна Трейс вимагав якогось як свого серверу, який був встановлений. Uh, Прямо тобі в інфраструктурі, може, вже це змінилось, може вже як щось по-іншому. Там є у них така штука, Gateway називається, який збирає метрики і відправляє то все на сервак. Але здається, він зараз вже опціональний. О, uh, Ну, це добре, бо я ж кажу, бо тоді треба було щось ставити ну, там, кусок Дінатрейсу собі. Uh, це була одна штука. Ну, і друга, ну насправді тут, як я от, з мого досвіду, uh, тут. Вирішує оцей от, як це сказати, у вас вже щось є. Ви такі, М -м, ми хочемо ще додати трейси. О окей, чим будемо додавати трейси? Так, є New Relic, є там, не знаю, є там, можемо в OpenTelметрі писати у Графа на темпо, є там DataDog, є DinaTrace, і потім такі, блін, ну, DataDog ж у нас вже є, нащо нам плюс одна тулза. Тобто, типу, плюс один UX, куди ходить, плюс один контракт, кому платить і так далі. І от мені здається, що якраз обсервабіліті. Оце така дуже важлива штука, що ти даєш все як вендор. Наприклад, той самий DataDog, вони ж дають і метрики, і логі, і трейси, і все, що хочеш. Воно коштує дуже дорого. В Grafani теж є свій свій клауд. Оффері, ну так тобто, фактично можна купити SAS. Да? І там будуть і, і метрики, і логі, і все. Але я не знаю, скільки то коштує, я не знаю, як воно, наскільки добре чи погано воно працює. Mm -hmm. От. Тому про Dynatrace прям так предметно нічого не скажу, але я думаю, що якщо воно вам подобається, якщо воно норм по грошах, то чому ні. Я можу розказати про Дінотрейс, про його е трохи кішок. В тому плані, що він по факту що робить, коли ти його ставиш, наприклад, той же Кубер як Set, він робить LD Preload свої бібліотеки, і все, що він знає, наприклад, у вас там крутиться якийсь Nginx, він е, LD-прилодом підкидає свої ліби в рантаймі. Звідси є особливість, що він вимагає, що всі ваші деплойменти там чи все, що завгодно, мають бути запущені після того, як запущений. Дай на трейс-агент, і він починає робити дуже там скажені речі. Трейсінг у нього неймовірно крутий, там у нього, і, відповідно, і воронку можна будувати доволі прикольно. Тобто, ти звужуєш, є юзер, а, конкретно, там, грубо кажучи, юзер-флоу, Можна взяти як, якийсь сценарій, тобто бачиш, і подивитися, що от люди, пройшовши там 2-3 сторінки, коли вони доходять до четвертої, вони падають. Типу, ти, ти можеш обмежити побачити, що саме ланцюжок цих сторінок і в кінці воно падає саме через те, що це ланцюжок. Але це реалізовано тим, що е, на тому ж самому Nginx він цією своєю лібою витикає фейкові локейшени, які потім у тебе світяться в логах, які ти не можеш відключити, буває. І з е, неприємних моментів було. GoLang, підтримка у Dynatrace, через те, що він працює через ld LDPRL, свого часу була доволі паршива, у нас хашекорпівські тули просто сихфолтились. І єдине вирішення було, щоб запускати хашекорпівські тули. Це був консул, наскільки я пам'ятаю. Там консол КВ був. Треба було запускати консол КВ, завернувши його в shell. Тоді воно запускалось. Ну, от такі от особливості. Okay. а Питання про по консулу. А, а, цей, а, тобто, ви, я, тобто, ви ще трейсили консул, чи я не, не дуже зрозумів сам дан, проходил? В даному випадку а, у нас був виніт контейнер який ходив в консул-КВ. Це можна було зробити api але по факту, що це консул як е, бінар, в тебе лежить. Він зібраний з Коленку, правильно. І коли DaynoTrace намагався uh, зробити LD прелод для голенгівських апплікейшенів, вони всі c Ну, Окей, я понял. Ну, Я думаю, що може в них теж є якась така ж штука, як Як-от за Pentreйсінгу, да, що якраз компільовані мови там важко важко щось таке викрутити, особливо без втрати по перформансу, без присадки. Ну, тобто, або воно вже вкомпільовано. Тобто, можливо, якби там, я не знаю, перезібрати, ймов на консул з підтримкою де на трейс, може воно запрацює. Ну, типу, там невеликий верхед, грубо кажучи, ти маєш запустити консул через Bash. Тоді воно нормально баше. Ну, або ж опціонально, ти просто відключаєш трейсинг цих GoLang аплікейшенів. Це вже через Держпорту. Ясно. А е, Ще питаю, оце, е, як повертаючись таки більше до open source толзів. Е, е, я так розумію. Ну, а використовує хтось цей трейсінг графанівський цей темпом? Ну, подивитись поки що. Тобто, влити в якусь частину даних з аплікух і просто побудувати сервіс Graph. Ну. Як для себе, як для Девопса, я це бачу, ну, в принципі, який е, отримати з того профіт. Е, якщо е, мікросервіси є, і яка-небудь ну, цепочка е, запитів між ними проходя... проходячих е, цих реквестів, між ними, то, е, наприклад, в моніторингу ти побачиш, що відбулося, а сервіс граф. Ну, можу допомогти зрозуміти, де це відбулося. Звісно, mm. я теж дивився цей е, зв'язку темпо е, з Локі і е, Ромчиком. що там можна перебігати. прямо, ну, В Локі, наприклад, побачив е, в логах, е, що відбулось. Там ткнув рейс ID, ну, коротше, вайдішки, якими вони зв'язані між собою, е, побачив, де це відбулося. Навіть не так, З то все почалося. Прилетів але зрозумів, що щось погано Забів влоги в одному інтерфейсі, побачив, що відбулося, і залишилось зрозуміти, де відбулося, якому мікросервісі, що ребята. Ну, замикається ця тріада Ну, Сервіс грав, вийшов гарний. Не можу нічого сказати, як би воно було впроді, аби залити той телеметрії багато. На якомусь такому тестовому куску виглядало нормально. До речі, про цей про е, Тріаду. Там, походу, так е, впихується ще четвертий стовп зараз. Е, як речі штука, е, Continuous Profiling. Е, купила ж графа на профайлер, щось там так. Ну, я знаю, там в них була парка Dev, і вони, здається, досі є, от які робили прям це як, як фічу. А графана презентувала свою, але я не знаю, чи вони самі це зробили, чи вони когось купили. Отут я не певен. Зараз знайду ці посилання, закинув в чачі теж. Ну, ти я шукаю бо графана у себе на там них є сторінка, частина графани з новинами, і я от побачив, що вчора чи після чи день до того. Що вони купили такі OpenFlame, чи якось так. Ну, коротше, щось там Flame для профайлер якийсь контору купили і, мабуть, будуть інтегрувати. Так воно вже працює. Ну, як працює? Воно, скоріше за все, в якійсь Беті, чи може навіть альфі, але вже от на цьому FOSDEMI вони показували. Прям, там Запускали якісь теж, Hello World і показували флейм-графи цього Hello World. А, а повертаючись до цього до е, трейсінгу. Чи, роб... чи знімав ти стрейси з е, амазонівських лямбд, ну чи з будь-яких function за сервіс. Mm -hmm. ну, мені здається, що е, з однієї, бібліотеку підключити в лямбду джавову буде нескладно, а е, це виліться додаткові кости. Я не знаю. От, переходячи до іншої теми, мабуть, е, лямбди піднімав для своїх якихось цілей. А прот. Оточення мати на лямдах не пробував. Ясно. А, ну так, да, бо в принципі в лямдах є. Там здається, вже можна і докер контейнер піднімати в лямді. Тобто, якщо так, то тоді взагалі немає проблем збілдет. Але я просто знаю, що в Amazon ще є якийсь свій x ray здається, він називається чи якось так, якраз для, якраз для лямд. Але я не знаю, теж ну, вик... да, я Теж якось використовували для якоїсь автоматизації потроху, але для Продашина не юзали. Я, я розумію, там цю тему сьогодні ну, її не не пропонували, але з моєї точки зору, вона дуже, дуже близька до обзорвабіліті. Це СЛО. А хто використовує СЛО у себе? Там, але так, по-чесному використовує. Бо ми. Ми в себе. Ми їх задефайнили, але ну так, треба рев'ювати. І навіть я, я купив собі книжку про СЛО читати, і там вони теж пишуть, що це типа continuous process. І у вас ніколи не буде такого, що ви от, задефайнили СЛО, і, і все, і забули про них. І от ми, поки на моменті, що ми їх початково задефайнили, залишили. На якийсь час, щоб підзібрати ці статистичних, статистичних даних. От, але в цілому дуже цікаво. А про лінки, ну, так, да, це. Ну, там в чаті написали, що цікавіше дивитись лінки, які кидають під час заговорілок. Думаю, що треба, коротше, ці лінки кудись в опис виносити, коли я це пощу. Ну, щоб люди теж бачили. Кул. Ну, дивіться, якщо немає більше чого додати про Observability, бо я так зрозумів, що всі або на Dataдозі, або на цьому, або на і, uh, Prometheus і Промітеу з графа на open... Elastic. Open Source, тому що ну, в Амазоні Open Source, то не. Ново... А Open Source не тільки в Амазоні працює, правильно? Він же ж можна саму хостити. Ну, так, я, наприклад, цей другий Amazon взяв першу версію OpenSearch а в друзій, в другій версії більше фіч, вона більш сучасна, то хілм-чарти піднімають нормально. О, прикольно, бо ми заємо менедж Амазонівський менедж. Ну, бо тут, знаєте, тут той момент, коли як це, build-data byte, типу, так, да, можна витратити ресурси людей. Не. Витратити час на те, щоб задеплоїти все самому, а можна занести грошей Амазону. Якщо ти вже заносиш і так грошей Амазону, то що робити? Кул. Cool. Якщо немає нічого більше по обзоробіліті, ми можемо перейти до наступної теми. І я б, звісно, такий що про лямди поговорив, тому що ця тема вже давно е, стрибає з однієї говорилки в іншу. От. Не плюс мені здається, що ДЦ і Клауд було б прикольно обговорити як окремо. Полямдам. Ну, в нас, а це, це якщо перемикатись на цю тему, полям я працював на проєкті, де ml інженери, вони там щось в лямдах запускали, саме модельки, і, ну, не сказати, щоб дофіга юзали, але в ну, нас не було так. І такого навантаження, що, типу, знаєш, типу прогрівати лямди потрібно, чи ще щось таке. Просто за, запускали пітончик, і все. Я пам'ятаю про цю конкретну тему. Це знайомий один мій пропонував, і в нього там була якась проблема з рантаймами, які підтримує Amazon, і якось воно там. Коротше, як... він, він використовував модуль Антона Бабенко, і воно там якось не дружило, коли там. У тебе написаний код на одній версії Python, а в Атлантисі там якась інша версія Python, і воно там якось все коротше, сипалось. Але оскільки я не знаю деталей, тому прямо от конкретно про цю мені важко сказати. Плюс я ну, ми не юзаємо лямби, Але колись я їх юзав і пробував теж тераформом. Е коротше, в нас там було як? У нас було на минулій роботі там щось одна, чи ну, там декілька було лямб, які прям для продакшена чогось зв'язалися, там вони щось, трохи щось обраховували. І чуваки, які розробники, вони спочатку вирішили задеплоїти це все цим. Господи, як він зараз називається? Бо був серверлес фреймворк, чи він досі живий, чи його б зараз зробили, чи він зараз став сам фреймворк. Це різні штуки чи одна, от я не пам'ятаю точно. Ну, от Сам зараз, а, а до цього ще був, ну, коротше, от був типу, серв, серверс. ну, там називалось? Там, типу, ідея була яка, що це фактично е, NPM-ліба, і ти її ставиш, пишеш невеликий ну, як невеликий, в залежності того, що хочеш зробити конфіг на YAML, і воно цей YAML конвертує в, цей, в CloudFormation stack. І applied цей стек. І, типу, там можна було в ямлі написати, що от в мене лямбда, а в неї там є ще Application, mm. як там називається це. Application gateway чи, Ну, ну коротше, gateway, лямбда, там, я не знаю, якась DynamoDB, і ти це все описуєш, запускаєш цю ліпку. І гейтвей, API Gateway, так, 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 точно. І воно це сетапить, да, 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 вот, І виходить сетапи, і, і такий серверлес, якби інфраструктурка. Оскільки воно під ногами використовувало Cloud Formation, то там е, іноді були якісь приколи, коли ти щось намагаєшся змінити через оцей е, Serverless фреймворк. І я вже не знаю, чи... Ну, я не знаю, на, на чій стороні бу, була... Е, був цей запор. Е, просто цей е, CloudFamation Stack е, став колом, і потрібно було писати в саппорт, що, типу, ей, можете там. Полагодить, тому що ми нічого не можемо з ними робити, він навіть не видалявся. От. І потім ми все це, це переписали на Terraform, ну саме деплой е, переписали на Terraform. Єдине, що ми не використовували модуль, ми просто ну, використовували тупо ресурси, е, і воно працювало окей. Єдине, що було трохи гемарно е, запихнути це все в. Нормальний пайплайн, ну, в плані, щоб, умовно, да, там розробник там пише там, цю лямду, так само, як він писав будь-який сервіс, щоб розробник писав цю лямду, пушив кудись в гід, і потім там, воно збиралося і накатувалося. Це було трохи важко, точніше, не те, що трохи важко. Треба було, або оцей тераформ-код, який розвертає лямду, тримати разом з самим кодом. І там тоді можна було просто самим тераформо розрулити, щоб він запакував, Ну, щоб він там Там Python був, щоб там встановити всі, всі залежності, і потім спакувати цей зіпнік для лямди і просто підкинути новий в, в Amazon. Або потрібно було якось по-іншому викручуватись. Я тоді не дуже знав, як викручуватись, тому ми просто тримали код Lambda, раз, Ну, код Терафор, код рядом... поруч з кодом лямди. Зараз, в принципі, я думаю, що можна було б збирати ці, е, яких, ну, збирати ці артефакти, да, ці лямбда зіпніки куди, куди, кудись закидувати якийсь артефакт сторедж і потім вже окремою CD витягувати. От, але тоді я такого не знав. Ну, от у нас е, виходить, що. Було два підходи. Один це коли лямбду і модельку збирали в окремий імедж, і цей імідж потім пушився в реджестрі як будь-який аплікейшн. А до мене, як ти розказував, прийшов, Дев і сказав, ось я тут зафігачив лямбду на самі. Я кажу: і куди я його діну той сам? Ти будеш його саппортити? Ні. То ми переписали це все. Ну, він коротше продовбався з тим CloudFormation, коли воно в нього створювалася по 40 хвилин, і він не, не міг мені розповісти, чому вона так. І ми все переписали через uh, Terraform, і потім вже деплоїли ці в лямбду саме Terraform. І Terraform uh, був, був у окремій Rep інфраструктурі, яка деплоїла весь environment. І таким чином, ну, як ця проблема вирішилась, так що я. Перестав супортити той сам. Хоча він там локально прався тим самим. І інший з нюансів, які повилазили, це треба добре читати ці обмеження для лямбд, Бо, наприклад, коли ти хочеш стягнути якийсь великий файл чи якось обробити в себе щось локально, то там досить жорсткі обмеження. І, наприклад, лямда не може там ту, ту чи більше двох їх о, скачувати фази. Чи щось там таке було, що треба було постійно щось, яке, щось вигадувати, але я вже не пам'ятаю. Інший підхід о, ну це більше як ми ранили модельки, там також збирали сім'джі, і ми через SageMaker це запускали. Не знаю, чи релевантно це буде до загалом для лямбд, але ми от пробували використовувати саме для моделі. У нас е був невеличкий досвід того, що я бачив е АВС сам, і часто разом з ним подають Amplify. Е е це, коротше, два таких сервіси, які для мене склали враження, що це, типу, така бібліотека, яка більше націлена на те, що давайте ми вам бігом щось покажемо на якихось презентаційних днях, типу там AWS Reinvent якісь там чи е воркшопи. Тобто, типу, вони, вони ховають від тебе всю ту логіку, але як тільки тобі треба тюнити, тюнити щось, е, отут все і упирається колом. Е, тому ну, сам особисто справи не мав з лямдами. Е, щось таке у нас було з інтерпретаторами, що ти вже розказував. Е, у нас сталося так, що для нас неочікувано для нас АВС е, депрекейтив е, в якусь версію Пайтона. І це було прямо так зовсім не очікувано. Ну, звичайно, там дві хвилини фікс. І з того, що ще було, було цікаве питання підняти. це, власне, розділення відповідальності та і управління, хто чим рулить, там, чи розробник лям, чим рулить, і чим займається інфраструктурний код. Е, я ще не пробував, але, може, хтось пробував, і це. У тераформи є можливість підключати модулі із zip-архіва. Ніхто не пробував просто докладати в артефакт. Якийсь там бойлерплейт terraform модуля, і деплоїти аплікейшн, посилаючись на, на цей артефакт безпосередньо, як на ну, на файл. На, на zip файли там S3 тому ж. І, і, Чекай так. А, а що в zip -файлі? В zip-файлі модуль, чи в zip-файлі те, що ти деплоєш? В zip-файлі артефакт, плюс там, типу, всі моду... ну, модуль реформа, який ну, там, принесе налаштування його. Тобто, ну, Наприклад, там, не знаю, список локейшенів, які на пігві твей треба виткнути. Ну, ну, У нас з лямдою, от коли ми саме лямду деплоїли, воно було щось схоже. Єдине, що ми цей Зіп, він був не десь не з три, він був фактично локально. Бо я так розумію, що Зіп це типу, нативний спосіб деплоїти лямду. А, тобто, ну, якщо не використовувати, то, умовно, цей Amazon UI, де і не писати там код, то ZIP це такий нативний метод її деплоїти. І в нас був, я вже не пам'ятаю, той провайдер називається ті, провайдер, який створював zip-файл фактично. Тобто, у нас я кажу, що код Лямди був поруч з кодом Terraform, і коли запускався Terraform, то спочатку створювався оцей ZIP, там новий якийсь якусь версію, яка вказана через Variable. І потім цей зіп в самому тераформі прописувався в ресурсі Lambda, де прописувався, що от, от він тут, от файл візьми, і там е, по -по поклади його в Amazon. Так, але у тебе ж фактично тоді в інфракоді йде обв'язка, типу, що та, оце ось той файлик, зіп-архів, е, і що ти його там налаштовуєш. Чи, е, чи ти. Ну... Мене цікавить питання, от, наприклад, розробник хоче сам керувати тим, наприклад, скільки йому оперативи на його лямбду виділяти. І він хоче це стримати у себе в репозиторії і класти це якось в zip-архів, щоб ти, коли деплоїш його лямбду інфракодом, щоб ти вичитав це значення і потім його відповідно засетапив. То розуміючи, що Terraform може підключати. Модулі не лише із там GIT репозиторія чи там е з Fasicorp Registry, якого, а він може підключати модуль з zip архіва Ти кажеш, модуль і там source дорівнює файлик.зіп. І якщо там в ньому він знаходить те-файлики, то він фактично ти, ти фактично зможеш скористатися вкладеними файлами без необхідності парсінга. А Рідним там HCлірським синтаксисом вичитати і доналаштувати свій інфракод з тими побажаннями від девелопера, які він поклав всередину архіва. Що на це думаєш? Слухай, а не простіше, щоб девелопер під... там прописував якийсь tf.vars і просто потім ці TF І просто mm. пушив в, твою, в твій репозиторій, і все. Ну, або так. А... так. Ну все таки, знаєш, GitHub Спідхід. Так, так, а чого він твій, якщо він спільний? Бо є е, репозиторії з модулями, які збираються чи кладуться там реджестри. Є репозиторії з аплікейшеном, а є репозиторії інфраструктури, який займається деплеєм І хто заважає девелоперу пушити цю репу? У нас, наприклад, є репа, де ми. Вказуємо версії модулів, які використовуються для деплою, а де ви вказують версії Апок, які будуть деплоїтись. Цікаво. А, а у вас немає там крос залежностей, що ви маєте одночасно викотити, чи ви завжди тримаєте це backward compatibility? Не було так, а, так що breaking changes на рівні модуля, плюс break changes на рівні application? Ну, це якось узгоджуватись повинно з, з самими девелоперами, бо. Ну, це ж комунікація, може про DevOps, Насправді, часто ти викочуєш якісь зміни а вперед. Я маю на увазі інфраструктуру, а диви, вже викочують тяпку трошки пізніше. Та ну, ми так само робимо. Але бували ситуації, коли треба, типу, все разом викатувати, тоді неприємно звідти. Ну, це узгоджується, типу, ти готуєш версію і разом ви викочуєте. Ту версію, яку? <заспіліст> Її ж можна запавлювати спочатку і, не, і нічого не викочувати. І в твоєму change ті релізі ти просто вкажеш, що ось така версія апки з цією версією конфігурації по, поїде. Але в нас насправді немає таких жорстких залежностей. Бо в нас а, як, сама конфігурація апки і там інз які є, де ви, наприклад, заінтродюсили, вони лежать в той ж самій. Іфраструктурному репозиторії. Ну, це не зовсім інфраструктурна репозиторія, це, скажімо так, Application Stack конфігурація. Бо окремо в нас ще є інфрарепа, яка розгортає типу лендінг зону туди, куди деплоїться всі апстеки. Та, ну, власне, так, такий самий підхід. Спочатку ти викочуєш, намагаєшся все зробити як фічу, щоб мати можливість підтримувати. Поточну конфігурацію і майбутню конфігурацію. І, коли прилітає новий аплікейшн, він вже активує ту нову конфігурацію. Так зазвичай дійсно і робимо. Ну, я спочатку, наприклад, писав Terraform модуль, який розгортає лямбди, і там вказував якусь певну кількість змінних, яку мені розробник давав. А потім, вже, коли він хотів це розширити, Ну, тобто, або я за нього робив, або він сам робив, бо доступ в нього до репи був, він має краще знати, що, що робити з тими змінами. Коли був на тому проєкті, всі такі: о, круто, SageMaker, давайте будемо модельки ранити в SageMaker. І ось прийшов рік, і вони пишуть: такі, а можна, ці модельки в кубі ранить. А я тоді питав ще. Типу, а давайте якийсь фреймворк, там, Cubeflow є, чи щось таке, що поранить, щоб, щоб кості можна було трошки трішки порізати. Бо седжмейкер, воно таке як дуже велике і дуже дороге. У нас наші, як каже Віктор, дата сатаністи, його ще намагались використовувати, але я не знаю, як він пішов, не пішов. Я пам'ятаю, вони там засетапили його, але я не знаю, як, як воно далі пішло. Ну, вона, звісно, круто, коли в тебе є гроші. Тобто, якщо там юзати весь текст, того SageMaker, воно тобі і а, ці Jupyter ноутбуки а, створює, як це як IDE для цих сатаністів, а, плюс runtime, плюс можливість збирати це все. Але ми а, ліксували оцей підхід SageMaker та MLFlow, здається, тобто, там, де ці. Дельки зберігались. Ну, і... Я так а, не сильно копав, але був також такий мікс не з Амазонівських турів, а чогось окремо і іншого окремо також. Ну і, і от а, в, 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 прийшли все одно, що трішки дорого той сейджмейкер крутити, бо там а, величенькі машини, навіть якщо тобі потестувати трішки. Повертаючись до Лямпт. Люди, які використовують лямбду, то виходить, що Terraform, Terraform наше все, чи є якісь підзручні варіанти підняти так, Ну, ну де... Та, прошу вибач. А, Ну от я дізнався про сам. Виходить. ну, Він працює. Просто його треба буде трішки розкурити, і там а, плюси такі, що. Чувак в себе локально може ранити той сам і деплоїти з того саму і все таке. А де як ми знаємо, вони не дуже терафор полюбляють. Тобто їм чим розбиратися з тим тераформом, їм краще покорити сам як АВС надає. А ще також мені здається, коли в Томас Кукі працював, ми також лямди піднімали і також деплоїли їх ще тоді тераформу. А, до речі, про ранить локальну. Це ж можна по пофіксити цими полісями. Просто не дозволяєте ранить локально, де і все. А тут мається натенцію, ну, що сам е, дозволяє так. тобі подебажить його, лямбду, запустити, погратися з нею локально без того, щоб кудись деплоїти. І а, окей. для розробника. Тому вони і їм подобається, що вони можуть погратися, задеплоїти е, всю цю інфру, там, налаштування P'Gate, Wave, роутів і так далі, сам бере на себе зазвичай і ти написав лямду, нажав там дві кнопочки «задеплой», і все на здоров'я в тебе вже працює. Тому в якості демо демо-сесії, в якості local debug, воно працює. Чуд... Ну, мабуть, що може і краще. А в якості maintainability з боку інфраінженера то нам зручніше тераформ. Насправді, там здається, є, Рез... Чи... ти сам можеш влити і через тераформ, якщо. Але це ж потрібно було ресурси всі описувати, і не було workflow для всієї цієї хігні, щоб це. Його ж, як... цей, цей сам конфіг потрібно якось кудись паблішити, щоб його підхоплювати і все таке. З цієї точки зору, мені простіше було переписати на Terraform. Але загалом, насправді, лямда, якщо тобі потрібна саме як типу, серверлес функція, і в тебе вже є куб, то можливо краще в сторону Fargate чи щось таке, коли ти просто спавниш цю лямду в кубі, у тебе підіймається, там щось робить і тухне. Можливо, це буде більш прозоріше, ніж гратися з, з лямдами, як, як такими в, в Амазоні. Ну, але це якщо є Куб. Якщо Куба немає, якщо чисто Амазон, то. Ні, ну, так, звісно. Якщо там, наприклад, ЄЦЕ, то. О, мабуть, так, а ще подивитися лямди і Амазонівські. До речі, я так подумав, що я ж ще цей. CDK, який Cloud Development Kit. Можливо, їм теж можна нормально це деплоїти. Було б цікаво подивитись. Кул. Cool. В кого ще є що розказати про лямди? Я трошки додам за передній топік. SLO. я там писав в чатику, що ми задефайнили їх, типу, щоб були. І потім, щоб можна було якусь статистику зібрати, ну. Повторюємо повторю майже те, що ти казав, і потім якось це використовувати. Бо ідея така, що потрібно збирати статистику по якості роботи всієї платформи. І це буде, типу, плюс, коли ти з замовником вже спілкуєшся на тему, там продовжувати контракт, наприклад, чи ні, наскільки ви були стабільні, і все таке. Бо то виходить, що девопси щось роблять, а що вони роблять. Ну, До речі, так, да, те, тобто, то, що я казав, що ми зараз теж в е, нас е, ці село, вони в такому, що ми тільки починаємо. Ну, як починаю в плані, що ми їх давно вже задефайнили, але ми все ще намагаємося зрозуміти, які, які штуки мають сенс, е, що має сенс виносити, яке село, які цифри мають сенс і так далі. Але так, от, якраз зі сторони менеджменту є багато цікавої, ну, Багато інтересу зі сторони менеджменту в плані, що для них якраз оцей дашборд це такий як conversation starter, да? Що, типу, там один менеджер приходить до іншого і каже: От, типу, у вас там корот, інфраструктура Галіма, нічого не працює, а той такий свис-галіма, от, дивись, дашборд це зелене. Ну, якось так. І що, типу, якраз для таких діалогів СЛО навіть. Зручніше і важливіше, ніж для умовного інженера, який там, я не знаю, дебажить куб. Ну, а цей функціонал з'явився в GCP, ми його там попікали, засетапали, і плюс ще на, на рахунок дашбордів для бізнесу, у PagerDuty, вони там не знаю, наскільки давно заіндюсили функціонал, що, типу, бізнес сервіси, що вони доступні, і моніторинг там сертфі компонентів, це щоб відбрехати, що це не. І, типу, коли заходить е, бізнес, типу, а чого ми не працюємо? Ти йому показуєш Pager Duty, типу, а ось наш сертпаті сервіс, ми просто чекаємо, коли він е, запрацює. Так ви, виходить, і сертпаті, типу, міряєте там, чи, чи як? Ну, е, для СЛО ми не ситапа, сертпаті, а от з е, Pageard була така ідея, щоб відображати якісь сертпаті, щоб е, швидше знаходити проблему. Тобто і забікс на насправді перевіряє, чи ті сертпаті в нас доступні, чи ні, але хочеться щось, мунути і на стороні ще Page of Duty, щоб коли прилітає Альор, в тебе якась одна дашборда була. Окей, okay, ясно. Ну, коротше, я не знаю, з іншого боку можу сказати, що в цілому якраз SLO, це мебзиробідіті досить важливо і, і цікаво, і типу, да, не треба на це забивати. До речі, такі, як, якщо перейти трохи до веселих історій, дуже часто ну, я, я проводжу ж інтерв'ю в компанії, і ну, саме систем-дизайн інтерв'ю, і там зазвичай потім теж питаю, да, про заробітдя, типу, як ми ту систему будемо моніторити і так далі. І дуже часто ну, буває, що люди норм відповідають, а буває, що люди починають такі, типа. От, буду моніторити CPU і Memory. І ти такий чувак, ти тільки що мені запропонував подобудувати все на лямді, CPU і CPU ти там зібрався моніторити. Ну, типу Бо ж там дуже часто, коли так само, коли там питаєш, які основні штуки будеш моніторити, там починається теж кудись копання в глиб. А про цей старий-добрий, цей red метод, про rate, e, rates, errors і duration ніхто, ніхто не згадує. От. Тому так. Так, так ні, Андрій, якраз те, що я кажу, що бізнесу, ну, не те, що не на часі, що тіпо, з точки зору бізнесу, якраз це прикольна штука, тому що менеджери можуть один з іншим, ну, один з іншим домовлятись, бо. В них вже є типу, якась дата на руках, що вони не просто приходять і кажуть там пофіксять, а вони приходять і кажуть: дивись, от ти нам обіцяв, типа стільки дев'яток, а в тебе от стільки дев'яток, давай щось з цим зробимо. Ну, це коли вже вони є, ті село, а коли їх немає, а, типу, є як якийсь графік, наприклад, Юреліку, і бізнес дивляться а, на цей графік. А коли ти кажеш, а давайте там село засетапаємо, то це типу якась технічна фіча якої в нас не було, а в нас тут фічі, які потрібно вирішувати, і в них не дуже великий пріоритет буває. Це як... Як з цієї точки зору, то зрозуміло, що типу, СЛО дуже важлива метрика, і коли вона є, то а, це так, аргумент, бо є якась статистика. Мені здається, просто Ну, я... ясно, що найпростіше сказати, типу, менеджер не шарить. Але мені здається, треба просто продати менеджеру цю ідею, що, типу, дивись, ми зробимо дашборд, яким ти зможеш давати помердасам своїм колегам. І тоді воно стане більш пріоритетним. Все так. Продавати я не дуже добре вмію, але все одно ти кажеш, от, зробимо круто, а тобі кажуть, звісно, зробимо, але зараз в нас цей епік, і от як його закінчимо, тоді і почнемо. Ну, це завжди так. Я раніше обриваюсь. Є один випадок, коли менеджер до тебе приходить. Це я б хотів трошки два слова про capacity planning. Тобто фінанси нікуди не те, що вони нікуди не діваються, все більше частина роботи, то Фінопс, коротше, багато часу почаєш на підрахунок тієї всієї фігні і. Нюанс в тому, що бізнес хоче наперед, і тебе розуміти, capacity, ну, щось закладати в бюджети. І в то той, той випадок, коли можливо обзервабілеті ну, дивним чином може зводитись, бо сказати отак з потолка, скільки в тебе буде, наприклад, через два місяці треба докупати ресурсів, наприклад, там, не знаю, оперативки, титул, тим же примі... це так максимально примітивно кажу. Але іншого методу, як е, прикинути е, в якийсь час в минуле по метриках, по конкретному якомусь мікросервісу, наскільки він виросте, буде це лінійно чи не лінійно. Я знаю тільки в спосіб, як апроксимувати. Тобто, общем, метрики можуть е, в capacity planning вистрілити. І для цього копав в сторону е, їх збереження надовго, а Прометеус не дуже підходить для. Масштабувальну, по-перше, сам не дуже масштабується. А по-друге, для великого об'єму дорого виходить Prometheus мати. Тому складав ще один карафанівський продукт, мімір. Ну і вже десь півроку тих метрик там лежить, а Бекендом для нього Сторджем S3, щоб це було дешево, Така ще є щодо обзервабіліті тема. А, До речі, а про сторіджі. А використовує хтось Victoria Метрікс? Грамарлі використовує. І що і як? Зрада, перемога, Ви, боротьба здається, триває. Він, ну, знаючи підхід Grammarly, а, вони дуже поскіпливо відносяться до того, як вони обирають свій, свій тулінг. І вони здається, дуже. Ну, задоволені цим рішенням, і в них, здається, навіть був доклад на цю тему десь. Треба їх ютуб канал почекати. О, прикольно. Будем да, якраз на Фосдемі теж спілкувалися з, з Victoria Metrix, що в них там була теж заруба з Рафаною, бо Рафана, типу, не хотіла їхній плагін, там щось додавати. в общем. Там своя атмосфера у цьому в світі обзорубіліті. Але да, але цікаво, бо. Я пам'ятаю, коли, ну, теж в попередній конторі ми пробували Prometheus завозити. І теж, коли дивились, що робити для Long-Time storage, long storage, дивились на та, Танос тоді був популярний, але зараз якось всі розробники Таноса прозбігались хто куди, і він, типу, ще існує, але якось вже і не дуже. В плані я не знаю, наскільки він підтримується. Чи є ще щось? Поговорити про Observability чи лямди. Чи вже будемо потроху закруглятись? Я так розумію, що закруглятись, бо ніхто нічого не каже. Е, окей, тоді, всім дякую за те, що прийшли сьогодні, незважаючи на те, що якась сьогодні адженда прям супер, супер забита. Я сам не чекав, але от якось так вийшло. Е, всім дякую. До, до нових зустрічей. Все, тоді всім папа.